Які є питання, будь ласка? Чи є у когось якісь рефлексії чи коментарі? Будь ласка. Пане Сергій Пролеєв. Я, по-перше, хочу подякувати дійсно за дуже цікаву. І гадаю за озвучення позиції, яка є дуже продуктивна в нашому інтелектуальному контексті. І мені вона особисто близька. Тим не менш, я хотів продовжити лінію обговорення тієї позиції, яка містилась, зокрема, у цитованому Мюнхгаузену. Була позначена як онтологічна націоналістика. Я хотів звернути увагу на те, що, можливо, Хайдеггер, окрім того мотиву, який власне акцентувала пані Кассен, які радше присутні його інших тезах, містить і інший акцент. Його я сформулював як тезу про те, що спілкування може відбуватися лише в живій мові. Власне, рідна мова. Взагалі, лише в цій живій мові може здійснюватися справа мислення. Щоб не довго вести розмову про цей сюжет, просто позначу альтернативу, яка виступає у вигляді наукової мови, мови спеціальної термінології, яка є за визначенням штучною. Тобто мислення, філософування відбувається не в штучній живій мові. І мені здається, що у цитованому, передусім фрагменті, на цьому наголошую, Гайдеггер каже саме про це, а не про примат, пріоритет грецької чи німецької мови щодо їх можливостей здійснювати філософування. Відтак. Власне, проблема, яка тут виникає. З одного боку, філософія – це завжди мова концептів. І ми не можемо цього уникнути. З іншого боку, філософування лише тоді має сенс, коли воно здійснюється в живій мові. Пані Кассен бачить розв'язання цієї колії. Я тільки хотів зазначити, що в цій цитаті, яку наводили, там було одне маленьке слово, яке є важливим. Там є слово «тільки», коли йдеться про німецьку мову. І другий маленький коментар особистий, наскільки я добре пам'ятаю, коли пані Кассен було аспіранткою, починала займатися античною мовою, Хайдеггер приїздив до Франції і також відбувався певний час дуже добрий персональний контакт, тобто щоб просто знати цей аспект.